Добрий день. В прямому ефірі новини на Суспільному. В студії Оксана Хлібус. Наші кореспонденти підготували випуск новин на 13-ту годину. І ми починаємо наш новинний день. У Скадовську готуються приймати відпочивальників в умовах адаптивного карантину. Як працюватимуть дитячо-здоровчі табори, дізнавалась наша Еріка Авдієва. Вона зараз з нами на скайп-зв'язку. Еріко, де ви знаходитесь на цей момент? Ми зараз знаходимося у Скадовську. Тут представники Держпродспоживслужби перевіряють готовність дитячих оздоровчих таборів та закладів оздоровлення до відкриття. Також тут працює пересувна лабораторія, яка вимірює рівень повітря, яким він є. До речі, провели вже певні аналізи, і як з'ясувалось, все в межах норми, тобто повітря не забруднене, повітря чисте. Поруч зі мною зараз знаходиться Олександр Захарченко, начальник Скадовського районного управління Держпродспоживслужби у Херсонській області, і він детальніше розповість, власне, то яка ситуація є на сьогоднішній день. На сьогоднішній день на території Скадовського району обліковується 20 дитячих оздоровчих закладів і 14 закладів санаторного типу. Щойно ми проводили обстеження на виконання розпорядження голови адміністрації, комісійне обстеження щодо готовності функціонування дитячого закладу. Так як ви бачили, дитячий заклад практично готовий до прийняття малюків на свій заклад. Це наявності антисептики. Ждемо роз'яснення до постанови 392. Хоча вчора було роз'яснення щодо функціонування громадського харчування дозволи, а дитячі оздоровчі обмеження. Після того, як буде доповнення, роз'яснення до постанови, це спеціалістами даної служби, Держпродспоживслужби, будуть проходити моніторинги обстеження і подальшому надавати рекомендації щодо функціонування даних закладів. Тобто виходить, що на сьогоднішній день до закінчення карантину, згідно постанови 392 Кабміну, поки що дитячо-оздоровчі табори не можуть бути відкритими. Втім, вони готові до відкриття. Ми побували в одному з таких таборів, у таборі «Голубець». Там все абсолютно готово, все враховано щодо карантинних мір. Тобто у їдальні, наприклад, розставлені столи з дотриманням певної дистанції. Тепер лише тут усі очікують на рішення подальшого Кабміну. Нагадаю, це була наша кореспондентка Еріка Авдієва, яка зараз працює в Скадовську. Її репортаж ви побачите у вечірніх випусках новин. Станом на 9-ту годину 4 червня на Херсонщині підтверджено 179 випадків коронавірусної інфекції. Загалом в Україні 25414 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. 747 пацієнтів померло, 11042 одужали. За добу зафіксовано 588 нових випадків. Про це повідомляють на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України. Грози, град та шквали. Така погода спостерігалась у Коленчацькому, Скадовському, Горностаєвському районах Херсонщини вчора. Циклон не зачепив решту області. Кореспонденти Суспільного збирають відео та інтерв'ю свідків учорашньої негоди. Зараз про це коротко. Як розказала нам телефоном Зоя Тимощук зі Скадовського району, багатьом місцевим жителям градом побило городину. Десь близько 18-ї години так стало раптово, у нас так прохолодно, дуже потемніло небо, от, і люди побачили смерч. Це було сіл Тарасівка, бачили Дарівка, Новоукраїнка, це було за селом. От потім через деякий час зразу пішов град. Град вселив городину, не повністю, але так наполовину було покрито градом. На сьогоднішній день звернулися люди з села Дарівки, на сьогодні одна людина звернулася, що постраждала городина. Більше було це в стороні моря, була піднята великим, неймовірною висотою вода, це було на морі. Дуже ми були всі налякані, дуже. Але знаємо одне, що ангел-охоронець в громаді в нас є. А це Горностаєвський район. Сніг випав, не тільки в Карпатах. Блядь.
Десь близько 20-ї години вчора, 3 червня, полосою Горностаєвським районом пройшла стихія. Сильний град випав у селі Зелений Пот, та трохи менше зачепив село Ольгине. Подекуди град був близько 1,5 см діаметром. За словами директора сільгоспідприємства «Дружба» Володимира Івановича Луговця, коли він приїхав о 5-й годині на поле, земля була повністю покрита шаром граду, який ще не розтанув, і можна було ліпити сніжки, а в калюжах плавали чайки. На полях зачепило десь до 500 гектарів посівів господарства. Найбільше дісталося соняшнику, зокрема знищило той, що вже пересіяли після нашестя мишей. Тож, очевидно, доведеться гектарів 85 пересівати або залишати під пар. За рештою треба спостерігати, але вже зрозуміло, що очікуваного врожаю не буде. Дісталося й кукурудзяному полю, але директор сподівається, що ця культура ще може вижити. Пшениця ніби утрималася, її захопило менше. Дісталося й селу Зелений Пот. У людей майже повністю знищило городину. Люди пишуть в коментарях під повідомленням, що бояться навіть виходити на город. Про це нам написала головна редакторка Горностаєвської газети Любов Рудя. За її словами, сам Володимир Луговець дуже пригнічений тим, що сталося, і відмовляється від спілкування з будь-ким. Більше про ситуацію та чого очікувати від погоди далі нам телефоном розповів начальник обласного гідрометцентру Юрій Кіріяк. Циклон, який стояв на цієї території України, ми перебували в його південній частині, якраз призвів до того, що на територію акваторії Чорного моря виник, скажімо так, малий циклон, який пройшов через територію Каланчатсько-Теплицького районів, і ми спостерігали грози, підсилення вітру, в деяких територіях випав град. Але це була дуже локальна така подія, і практично більшу частину області вона не затронула. Найближчим часом ми очікуємо сьогодні поліпшення погодних умов, і взагалі ми очікуємо наступні декілька днів температуру більше 30 градусів і без опадів. Але хочу звернути увагу, що через 7-10 днів ми очікуємо надходження наступного циклону, який знову принесе такі ж погодні катаклізми, як зараз. Тетяна Яременко, новини на Суспільному, Херсон. Ботанічний сад Херсонського державного університету через послаблення карантинних обмежень відкрили для відвідувань. Що можуть побачити там херсонці о цій порі, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Через карантин херсонці не змогли побачити цвітіння багатьох рослин, яке припадає на травень, говорить директорка ботанічного саду Ніна Сушинська. Проте зараз ще є час помилуватися трояндами, продовжує жінка. У ботанічному саду сьогодні представлено 65 сортів троянд. Троянда, як відомо, королева квітів. Це найулюбленіша квітка у багатьох людей. Зараз вона тільки починає цвісти. На цій ділянці у нас квіти різного віку і форми. Це маточні, тому вони трохи розхристані. Дуже цікава троянда, яка ось так скупчена. Це англійський стиль. І до кожної можна підійти та вдихнути її аромат. У степовій зоні саду продовжується цвітіння ковилу, який представлений 5 видами, занесеними, за словами Ніни Сушинської, до Червоної книги. Та воно так сіється, розсівається у нас. Ну, опять же, знаєте, що дуже важливо сказати людям? Я з цим сталкувалася не один раз. Ковиль, знаєте, таке є поняття ковильна болезнь. А у нас люди вважають, що це, якщо красиво, то треба срочно куди поставити, к себе в спальню або в квартиру. Ні в якому разі не можна ставити ковиль в кімнаті, тому що він може викликати астму. У перші дні після карантину відвідувачів небагато, говорить директорка ботанічного саду. Одним із перших були найменші учасники екологічних гуртків Центру дитячої та юнацької творчості. Вони давно чекали на уроки на відкритому просторі, говорить методистка центру Наталія Козуб. Це у нас маленькі дітки, 3-4 клас, які на базі 28-ї школи. Це гурток «Природа рідного краю». Але є у нас ще й дорослі, які займаються науковою діяльністю, вирощують рослини. Різні напрями нашої діяльності. І дуже цікаво дітям. Хтось вирощує бонсай. Я вирощую вдома хлорофітом. Я його назвала «Любимчик», і я його за ним ухажую, мені він дуже подобається. Я вирощую себе вдома. Я вирощую в себе вдома фінікові пальми. Вони довго ростуть, їх потрібно часто поливати. А я вирощувала алої. У мене зараз вони ще вирощуються. У мене аж 4 горшка їх. Тепер ботанічний сад працює у звичному режимі з 8:30 до 17:00 години, говорить Ніна Сушинська. Олена Протопопова, Володимир Чепіного. Новини на Суспільному. Херсон.
На цю годину у мене все. Стежте за оперативним оновленням інформації на нашому сайті Суспільне Медіа та на наших сторінках в соціальних мережах. Слухайте Українське радіо Херсон. Ми ж з вами побачимось у цій студії вже о 17-й годині. Бажаю вам гарного продовження дня.